хто думав, що це буде війна? Едет техника, едет, а чи она русская едет, чи она украинская едет. И они же ехали сюда, это уже кажется русские. 92 прапори. Ну, так це тоже уже подделка же прапори. Хто знає, які вони там, і такі їхали, і узкоглазі, які там. Хто знає, які вони там. Загадували вішать на забор трапки. Ага. А на що? На те, що ми бачили, що тут, як трапка висить, значить тут хтось живий. Ну, яку? Красну трапку повесь. А я кажу, що, да когда дядя каже, що повешали, продались. Меня продались. А як уже ж кажуть, надо так казати. А тоді ми кажу, українці. А то, що трапка висить, то нікого. Ну, ти так же. Ночевать дома боялась сама, доходила до дудки на другой улице. А так ходила, порося було, кури були. Ну так що ж, треба ж ходити, де поратися. Порося там давали раз в 3 дні, бо боялися ходити. А тоді насмілились, да пошли. Я кажу, питаю, здравствуйте. Подивиться, коса у масці, проходите. После лесельсовета стояли, и на той стороне, и на той сельсовете. Окна ж побитые, так видно, что за автоматом сидят. Да я до двора доходжу до свого. Из соседнего машина военная въезжает, русские въезжает. Дочка каже, а ти бачила, он там з автоматом у кущах стоїть? Я кажу, ні, не бачила. Води холодної, картошки, кукурузи сухої, і на 3 дні поросяті. Повиживали. И топили, и печь топили, и худобы же есть и варили. Ну, у нас нет ее. Проверяли, паспорта проверяли, запрашали. И на лісопеці їздять, що отут на ту багато людей, нам об'яснив так, багато чужих людей їздить, так ми ходили в одной той самой одежі, щоб вони бачили, що ми тутошні. І одні ті самі стояли, вот такі мешки з добривом стояли, янили їх, стояли пости і проходили, нас не трогали. Телефони не робили, світу 3 місяці не було. У нас маленька правнучка годик був, так ночами горели свічки, позапинати її вікна свічка. А так сиділи. А вода в колодязі була, світу ж не було, так же скважини ж не на верешні, нічого, вода в колодязі, із колодязі воду брали. Відкривали двері, повибивали, ті в магазині не працювали. Русские повибивали. Їм що треба, брали. А що не брали? Горілку, да. Що не брали там? Хліб, хто нам хліб возив? Возив хліб батюшка тільки, один батюшка возив. Так скільки там їм привезли? Свой пекли, ми пекли свой хліб. Мука була, свой, якого напекло, такі і їли. Закваску робили, зразу не було дрожжей, тоді дрожжей дали вже. Так робили закваску, самі намучили, 3 дні постояло. І якого напекли, такі їли, ну не голодували. І пішли. А тоді танкла. Як уже отъезжали, так тут танку сорвали, так и сельсовет, и крыша упала, стену пробила, ту хату, так крыша упала, и на той стороне хату, и мне в окна повыбивали, и крыша в сараї подорвана була, потея. Як пошли, ну я ж тут живу близко, так видно, що поїхали вже. Едуть. Так живуть. Сьогодні ложишся спати, а чи ти переночуєш, чи не переночуєш. Чуємо, гудіть, повиходили гради, оттулі з лісу, летять через село. А добре, як воно туди далі їде. Там самоліти їде, летить русський, киває на тим, огонь тільки падає. А куди воно паде? Чи на хату, чи... Так же повиходимо всі, де стоїмо, де їдемо. А куди ховатися? Ну, от куди ховатися? Ховатися в нас нікуди. Нікуди ніхто, я не поїду, нікуди не поїду. Кому я де надо? Там сидіть, що буде вже? Що буде? У мене 6 внуків і 5 правнуків.
Я бабогу. Багато. Більше ви поросят не заводили, да? Важко, да? Ну да, до воєнних. Якраз купили вона почала. Так це ще до воєнних.